І Олексій Валєвський, теж політолог. Панове, доброго вам дня. Тож, пане Олексію, ви нас чуєте? Так, я вас чую. Так, добре. Дивіться, по-перше, давайте я хочу запитати ваше бачення, що в тексті, який було зараз озвучено, може викликати зацікавленість в правоохоронних органах саме. От на вашу думку, до чого тут можна, за що тут можна зачепитися? Пане Олексій, давайте ви перший, я прошу. Ну, смотрите, если это касается якобы разговоров с Путиным, то, как по мне, то каких-то явных уже зацепок для правоохранительных органов нет. Мы видим такую лояльную беседу, выясняются рабочие моменты. Ну, конечно, для сторонников Петра Алексеевича обескураживающим является тональность этого диалога, поскольку мы привыкли к тому, что он всегда был источником антироссийской риторики. Но если мы возьмем во внимание контекст этой беседы, контекст, это апрель, 15-го года, то тогда в это время президент Порошенко действительно, по-видимому, рассчитывал на мирное какое-то урегулирование ситуации на Донбассе. И этим можно объяснить вот такую лояльность диалога. Но же потом, когда начались непосредственные военные действия, естественно, эта лояльность, как мы видим, исчезла, а потом вообще были прекращены телефонные разговоры. Почули вашу думку, Андрію. Скажіть, будь ласка, а тоді, якщо пан Олексій каже, і сьогодні в нас вже було спілкування з цього приводу, що по великому рахунку, плівки то й плівки. А яка ж мета тоді у пана Деркача зараз, скажімо так, повернути в інформаційний простір? Тож питання взагалі, звідки вони взялися і чи вони можуть бути якимось доказом певним? Чи іде СБУ, яким чином такі плівки потрапляють на широкий загал? Яка ж мета у пана Деркача, як ви бачите, пане Андрію? От ви як прямо зняли, як кажуть, з язика, тому що насправді дійсно дуже, перш за все, треба говорити про те, чи це плівки дійсно є автентичні, чи це плівки, чи це якийсь монтаж. Тобто, насправді, я думаю, що сюди дійсно мали б втрутитись правоохоронні органи, і вони мали б сказати дійсно, що це за плівки. Вони дійсно автентичні, чи це, власне, там порізані якісь шматочки, з яких ми не можемо, по суті, мати якусь чи побачити якусь цілісну картину. Це, по-перше, так. По-друге, чи можуть бути і вони якимось доказом? Знову ж таки, якщо це автентичні плівки, якщо вони дійсно такі, як вони є, тобто це, по суті, не монтаж, я тут не бачу, що це якийсь доказ чогось. Це доказ, власне, чого? Того, що поговорили там два президенти країни, двох країн, тут можна якось оцінювати по-іншому, я не знаю, там, з ідеологічної точки зору, може, хтось якось хоче оцінювати, але, в принципі, ніякої зради тут якоїсь немає. Я просто, навіть якщо звертатись до того, що ці плівки дійсно не змонтовані, то є таке поняття, як дипломатичний етикет. І той, хто вивчав цей дипломатичний етикет, я, наприклад, як юрист-міжнародник, ще років 8 назад чи 10 вивчав цей дипломатичний етикет, і, в принципі, президент там одної країни чи іншої не може обзивати там чи говорити якісь грубості. Мені, наприклад, напрошується ще одна річ, така ретроспектива історична, коли пан Черчилль говорив із Гітлером, то, власне, він не говорив там на Гітлера якісь слова, він говорив там «пане Гітлер», там так і звертався. Тобто, якщо просто відкрити от історичні стенограми, архіви, то, в принципі, нічого немає. Але, в принципі, тут є дуже велике питання до того, чи ці плівки є правдою, тому що вони, перш за все, витікають від тої особи, до якої в мене особисто немає довіри. До випускника школи КДБ. Кому це вигідно? Якщо це випускник школи КДБ, якщо це людина, яка все своє життя орієнтувалася на Російську Федерацію, якщо це людина, яка неодноразово висловлювала різні антиукраїнські речі, то, в принципі, в мене довіри ні до цих плівок, ні до, власне, того, що говорить пан Деркач, просто немає. В зв'язку з тим, що я знаю, на кого він орієнтується і на яку сторону він орієнтується. До речі, є реакція Кремля щодо цих плівок і
речника Путіна Піскова, так, журналісти із російського видання спитали про цей інцидент, і він каже, що взагалі не знає про ці плівки нічого, їм ці публікації невідомі, і ось що він каже, що глави держав, розмови глав держав проходять в закритому режимі, тому я не знаю, як там могли зробити запис. Тобто з цих слів можна зрозуміти, що російська сторона загалом взагалі відкидає такі технічні можливості, мабуть, ось таких запису розмов, бо я думаю, до них в них там, як і загалом на всіх рівнях, на високих рівнях посадовців, це якось ну, певним чином оберігається. Ну, в принципі, теоретично якийсь запис може вестися, тому що є якийсь текстовий протокол, ми завжди знаємо, що такий ведеться. Просто питання до того, хто має до цього доступ. Якщо ми говоримо про російську сторону, до цього має доступ ФСБ. Якщо ми говоримо про українську сторону, то, можливо, українські спецслужби. Але дійсно виникає те питання, як такі речі взагалі потрапляють до пана Деркача. Я думаю, що зараз негайно, якщо наші правоохоронні органи дійсно хочуть діяти в правовому полі, якщо вони дійсно діють в інтересах української держави, вони повинні зараз викликати пана Деркача на допити негайно і дізнаватися, як ці плівки потрапили. Тому що насправді просто-напросто зараз дискредитується держава Україна в очах всього світу. Так. Якщо ми говоримо, зокрема, про ситуацію з Байденом, то так само нас просто хтось намагається зіштовхнути лобами зі Сполученими Штатами Америки, з європейськими партнерами. Виходить ситуація, що кому це вигідно? А це вигідно, перш за все, на мою думку, Кремлю, вигідно тому, хто хоче ослабити нашу країну. А я зараз запитаю в пана Олексія, враховуючи те, що в певних позиціях ваші думки зійшлися із Андрієм, то може це є якась певна політтехнологія, яка використовується з певною метою? Тою, тож, на вашу думку, яка мета цієї політтехнології, на кого вона налаштована і чи спрацює? Ну, от в тому вигляді, в якому ми зараз бачимо, з тими аргументами, які розсипаються вщент просто ну, кожну годину ефіру? Ну, смотрите, доказати аутентичність подобного роду записей, наверное, буде невозможно. Это не делалось раньше, если мы вспомним пресловутые пленки Мельниченко, сколько в нашем информационном пространстве появлялось различного рода пленок, так называемых. Вот. Вот эти пленки из того же разряда. То есть доказать их аутентичность, скорее всего, будет невозможно по различным объективным и субъективным причинам. Вот. Поэтому вопрос так стоит. Мы, то есть мы верим в их аутентичность или нет? Скорее всего, мы склоняемся к тому, что да, этот разговор есть, а является ли их появление политической технологией? Очевидно, конечно. Вот, очевидно, что появление пленок показывает, так сказать, теневую сторону украинской политики. Для многих это является дискриминирующим фактором. Но вот это реально. Какой приходится иметь дело. Весь вопрос вот в чем, как мне представляется. Правильно интерпретировать эти записи, эти слова, эти фразы. Потому что, ну, когда идет диалог таких политиков, всегда есть некий элемент игры. Всегда есть стремление подвести его к какой-то идее, какой-то мысли. Не всегда это надо верить на слово, всегда надо ну, принимать во внимание огромное количество факторов, которые ну, молчаливо присутствуют в этих диалогах. Пане Олексію, ви закінчили, я так розумію, так? Так. А, пане Андрію, скажіть, будь ласка, от ми згадували, що попередні плівки від Деркача, вони несли в собі меседж про зовнішнє управління Україною, яке роздмухується певними політичними силами і певними інформаційними каналами. А з певною метою, зрозуміло. От це розмова, яку ми почули Путіна з Порошенком, її теж можна використати як меседж про зовнішнє управління, але не з боку Сполучених Штатів, а з боку Російської Федерації, враховуючи те, як
люб'язно Путін запитує, як там справи, а можливо там на підґрунті, чи можливо варто допомогти. Ну, знаєте, це просто вже я утрирую, але сам факт. Тож, чи не протирічить сам Деркач собі зі своїми меседжами одному плівці, в одній плівці і в іншій? Ви знаєте, абсолютно так само, як і у вас, у мене це викликає усмішку, тому що так само ці меседжі про так зване зовнішнє управління від Деркача, нібито, знову ж таки, з плівок там Порошенка-Байдена, ну, вибачте, я абсолютно не бачу там елементів якогось зовнішнього управління в тих попередніх плівках. Тобто, насправді, якщо вищі посадові особи обговорюють якусь співпрацю, ну, це абсолютно нормально, те ж саме, якщо буде така ж сама співпраця обговорюватися між президентами України та Польщі, України та канцлером Німеччини і так далі. Тому це просто чергова маячня, яка вкидається інформаційний простір. Що стосується того, що ми бачимо тут, тут навіть не обговорюються якісь фінансові питання. Тут, по суті, просто розмова ні про що. Давайте дивитись правді вічі. Це розмова ні про що, яка, знову ж таки, може бути абсолютно змонтована. Єдине, що для чого це все робиться, це робиться лише з одною метою. Вкинути розбрат в проукраїнський, в демократичний табір. Представити Порошенка нібито як друга Путіна. І це дуже гарно буде лягати і українській владі, яка хоче зараз, по суті, виглядати на фоні оцих всіх скандалів, на фоні політичних переслідувань кращою. І, звичайно, це буде гарно, мабуть, лягати в такий політичний піар для опозиційної платформи «За життя». Але з іншої сторони, дивіться, по суті, розмови розмовами, але давайте говорити про факти. Той же ж самий президент Франції колишній, Франсуа Оланд, який писав свою книжку і публікував її, якщо не помиляюся, в 2016 році, він говорив про те, що, власне, які були відносини між Порошенком і Путіним, яким чином вони один на одного кричали, як один з одним навіть спілкувалися. Аналогічно справи говорять про інше. Саме Порошенко завжди в російській пропаганді є ворогом. Саме і за Порошенка були накладені санкції, і за влади Порошенка були накладені санкції на Російську Федерацію. Саме, в принципі, за Порошенка Росія почала втрачати свій економічний потенціал. Тому треба говорити про справи, про факти, а не проговорити про якісь там плівки, які просто вирвані з контексту. Є результати, а є просто балаканина людини, яка виходить на прес-конференцію і починає голослівно когось обвинувачувати. Тобто, насправді, про це зараз будуть говорити, хто про це, знову ж таки, останнє, буквально дві секунди, останнє, хто про це найбільше говорить? Про це говорять зараз про кремлівські ЗМІ в Україні, про це говорять федеральні канали в Росії, і про це говорять про російські депутати. Я думаю, після цього, в принципі, варто взагалі цю тему закривати і розуміти, що це абсолютно такий собі відволікаючий маневр від тих всіх подій, які в нас відбуваються останнім часом в країні. Щоб ми їх не обговорювали і взагалі не аналізували економічну ситуацію, соціальну ситуацію в нашій державі і політичні репресії, які лавиною захлеснули. Я зрозуміло. Я останнє питання хочу Олексію поставити. Пане Олексію, якщо тут дійсно правової складової, ну, не видно поки що, поки, може, знайдуть, може, в нас там є такі експерти, що і там знайдуть. А щодо політичної складової, просто мені цікаво, ми от за цією боротьбою Порошенко-Зеленський-Зеленський-Порошенко забули взагалі, що у нас був Янукович. І, в принципі, за отакими от вкидами інформаційними, якими дійсно ми перебуваємо інші інформаційні потоки, то зрозуміло, що це незрозуміло. Давайте так. Чи не бачите ви, що все це виключно передвиборча політична боротьба, але просто вона має такий от, ну, трішечки огідний вигляд? Ну, смотрите, не більше, не менше, ніяких там, ну, конспірології, ніяких там замислів врагов за кордону і таке інше. Ну, смотрите, во-первых, ми про Януковича не забыли. Ми прекрасно помним, що ні прошлая власть во времена Порошенка, ні нинішня, в общем-то, не довела ні одного корупційного діла
із бивших топ-чиновників времен Януковича. Ні одного. Так, ну просто нинішня влада береться лишень за... Ми тільки кожного дня чуємо, що Порошенко, Порошенко. Да. Без жодних, ну от я просто фактаж от якось озвучу. Да. Можливо, це пов'язано з тим, що вчора судове, судове провадження, суд закінчився тим, що провадження закрили, і Порошенко якби в виграші залишився. Да. Ну то есть про Януковича ми прекрасно пам'ятаємо. Вот, мы не забыли. Я думаю, все общество тоже не забыло. Вот. Что касается вот этих появления этих пленок, ну я бы не сказал, что это предвыборная какая-то заточена на борьба, да. технологию. Нет. Тут задача стоит более широкая для того, чтобы ну, дискредитировать прошлого президента. И я тут не могу согласиться с моим собеседником, что пленки переговоры с Байденом не свидетельствуют внешнему управлению. Как раз наоборот. Вот эти пленки нам научно демонстрируют технологию внешнего управления, когда мы видим, насколько это было плотно, насколько конкретно. И главное, насколько эффективно с точки зрения вице-президента Байдена. Почули вас, пане Олексію. На тому маємо ставити три крапки. Буде ще в нас можливість обговорити цей меседж про зовнішнє управління, яке дуже так швидкоплинно поширюється в нашій країні, але не сьогодні. Олексій Валевський, політичний експерт, і Андрій Смолій, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую вам дуже, панове. Гарного вам дня. Ми ж продовжуємо.